На театральному майдані в центрі міста починають монтувати головну новорічну ялинку. Зелена красуня штучна, її встановлюють вже четвертий рік поспіль. Та прикраси цьогоріч планують оновити. Прикрашати ялинку планують наступного тижня. Новий рік має пройти 1 січня, як завжди, але так як заходи почнуться в неділю 16 числа, значить, нам необхідно буквально за два тижні ялинку поставити і всю ілюмінацію, яка в нас є, на цій площі поставити так, як вона була в прошлому році. Я зараз не хочу сказати, що щось буде краще чи гірше, але у нас є багато ілюмінацій. Я думаю, що гіршою, як в прошлому році, у нас ілюмінація не буде. Додаткову ілюмінацію сніжинки на ліхтарях вже встановили на набережній Ставу. Як ви бачили, вже на набережній Ставі нам Вата подарувала 20 таких красивих гірлянд, сніжинок, які переливаються, міняють колір. Ну, я, наскільки я знаю, люди дуже то сприйняли дуже цікаво, їм подобається, так що вже перші кроки зроблені. Урочисто запалюватимуть новорічну ялинку в неділю 16 грудня. Того ж дня на Майдані відбудеться святковий концерт.